Хмельницькому проходили міжнародні навчання, де собаки та їх наставники з Хмельницького кінологічного центру демонстрували колегам з Євросоюзу свою майстерність. Ми знаходимося на навчальних майданчиках для проведення тренувальних занять зі службовими собаками кінологічних команд, які прибувають до нас на департамент. Перед вами показана вроді стінка, але це використання універсальної стінки для того, щоб собаки виробити пошукову реакцію в залежності від висоти і місця закладання. Таку стінку зробили собі кінологи після відвідин колег з Франції. Тепер тренують тут українських собак. А ідею цих боксів привезли аж із США. Це ящичок, який обладнаний місцем для того, щоб закидувати і підкріплювати службову собаку. Внизу ящика зроблені дірки, а з оборотної сторони проводиться закладання шуканої речовини. І також можна повісити або знизу поставити ящики, собака виявить, або підняти на певну висоту. Хмельницькі кінологи постійно підвищують рівень підготовки. Молода вівчарка Ніка зі своїм господарем щойно повернулася з навчання у Німеччині. І 3 місяці там ми проводимо навчання на легкових автомобілях, на багажах, на вантажних автомобілях, автобусах, залізничному вокзалі, на складських приміщеннях. Тобто роботи багато, об'єктів багато відпрацьовуємо. Навчання проходить все на, скажімо так, позитивних нотах. Собаки, які працюють на митницях, вони мають не кусати людей, а вони мають з ними гратися. Лорд на охороні державного кордону служить вже 3 роки. Разом з господарем постійно виїздять у складі мобільних кінологічних груп. Нещодавно на митному кордоні у Волині допомогли виявити 18 блоків нелегальних цигарок. Хазяїн розповідає, тренуються за європейськими технологіями. Клікер – це пристрій, за допомогою якого ми спілкуємося краще з собакою. Ми за допомогою клацання даємо собаці знати, що вона вірно зробила певну дію, яка нам потрібна. Ко мені. А це Бані – гордість Хмельниччини, як її називає господар. Собака спеціально натренована на пошук наркотиків та тютюну. Здобула багато всеукраїнських та навіть міжнародних призів. Нині у центрі вважається за старшу і допомагає навчати молодших колег. Дана собачка є переможцем України 2015 році серед Державної фіскальної служби України. І 24 жовтня ми виступали також на всеукраїнських змаганнях в місті Києві, де стали теж абсолютними чемпіонами серед структур, які були Державна прикордонна служба України, Державна фіскальна служба України, Пенітенціарна служба України. І за підсумками ми стали абсолютними чемпіонами. Собачка, вона використовується в нас для показових тут занять. Використовуємо також під час проведення занять з нашими інспекторами-кінологами для показових виступів, скажімо так, як собака повинна працювати. А також залучаємося до проведення заходів, пов'язаних з оглядом машин, транспортних засобів. Приїхали подивитись на тренування гості з Литви та Румунії. Кажуть, такі спільні навчання допомагають бути у курсі найновіших методик тренування, а також шляхів перевезення контрабанди. Для такої роботи, звичайно, необхідний обмін досвідом з іноземними митницями, адже постійно змінюються методи роботи та шляхи переміщення нелегального вантажу. Сьогоднішнє тренування наочно показало, що такі заходи необхідно проводити на регулярній основі. Можливо, навіть частіше, ніж раз на рік. Готують у центрі експертів-кінологів та їх собак для пошуку наркотиків, зброї, вибухівки та валюти. Але серед найчастішої контрабанди називають цигарки, а останнім часом – і незаконне перевезення бурштину з Рівненщини. Олександра Мережинська, Євгеній Шангін. Новини телеканал «Ексклюзив».